Опади почалися ще ввечері 11 лютого. Дощ перетворився на сніг, тож вже на ранок засніжило усе місто. Аби прибрати сніг, задіяла майже сотню одиниць спецтехніки. Вони не лише розчищають вулиці міста, а й посипають їх піщано-соляною сумішю. Техніка виїхала на понад 50 маршрутів о 3-й опівночі. Іван чистить дороги близько 40 років. Розповідає, щоб повністю прибрати вулицю, іноді доводиться чистити декілька разів. Тож бригади працюють з самого ранку і до пізньої ночі. В этом году, слава богу, зима удалась. Трошки был снега, работа была. А взагалі, ось коли ж сніг, ви ж працюєте цілодобово, складно чи вже звикли якось? Ну, приходиться звикати, не привикати. Робота така. Головна небезпека снігової Одеси – лід, прихований під пухнастими заметами. Аби не перетворити місто на величезну ковзанку, слід дотримуватися технології, зазначають у мерії. Спочатку виїхали машини з піщано-соляною смісю, засипали повністю всі основні дороги, магістралі цією смісю. В течение нескольких часов эта смесь это работала, чтобы снять, чтобы впоследствии это колонны, когда пошли, сняли не только снег, верхний шар, но в том числе и тот лед, который сформировался под этим снегом. Для ліквідації наслідків снігопаду задіяли не лише машини. Понад 1000 комунальників власноруч прибирають деінде завали та посипають тротуари. Раїса рятує місто від стихії вже 15 років і за день використовує кілька сотень кілограмів суміші. Для мене не складно, мені не тяжело, я люблю просто свою роботу. Я роблю все, що я вважаю потрібним. Найголовніший момент в цій всій роботі з непогодою, в тяжких погодних умовах, це проснутися дуже рано. В 5 часов починається уборка, ровно в 5 часов утра. Ми до 7:30 повинні зробити основні моменти. І роботи багато, адже за кожним комунальником закріплена велика за площею дільниця. До того ж, після очищення основних магістралей прибирають другорядні вулиці та двори. Лілія Черненко, Андрій Митрофанов, Костянтин Марченко, Перший міський.